Вітаю з початком тижня. В етері пост Філімоноговардні новини. Води, звісно, було менше в цій конференції, ніж у Глека Кейлі, але ту, що лишилась, я теж забрав. Відбулася зрада, і пан Філімон не показав Сталкер 2. Але 14-го буде ще одна конференція, чекаємо там. Проте він промайнув у календарику релізів проєктів у геймпасі. І так, опинившись вже у блоці 2023 року. Думав, що відбулася зрада подвійна, і конференція не була субтитрована українською. Але Борис Джонсонюк пожертвував локалізацію для Великої Британії, поклавши туди українську. Показали більше ігроладу Redfall, але хизикумово не треба. Також був шутер про Ріка та Морті Hit on Life. Ще один атмосферно-пандемічний трейлер A Plague Tale Requiem. Бляха, це щось під екран залізло. А, ні, це Obsidian is Grounded. На нього є файний українізатор, посилання в описі. Потім була Forza та мікрософтні літачки. До літачків додадуть іще, до речі, Зореліт майстра Чіфа з Halo. А ще була типу цива, але не цива. Називається Ара. Доповнення до Fallout 76, онлайнових своїв, нова Діабла з некромантами та довгий Ву. І, звісно ж, купу інді, куди і без цього. Без цього ніяк. А іще, звісно ж, аніме теж було. А ще найбільший син цей коробок придбав Коджі Мбусана. І тепер японський геній за сумісництвом любитель фільмів про бутербродну опозицію Кацапні працює над новим проєктом, котрий буде ексклюзивом Майкрософтів. Thank you, Kojima-san. Сімейний Дизель, хоча краще жартувати про його дефіцитність, засвітився на тиранозаврі у трейлері Ark 2. Дати виходу ще пак не привіз. Так Майнкрафт отримує продовження. Ні, це не Майнкрафт 2, а гра у цьому всесвіті. А ще показували Скорн. Огидну гру в стилістиці Кубла Чужого отримає офіційну українську локалізацію, до речі. На жаль, тільки текстову, але сам факт цієї тенденції позитивний. Під кінець презентації тут Говард показав новий космічний мод для четвертого Fallout'у. Септо Старфілд. Ба більше, показав ще ігролад та будування зорильотів, на яких, уявіть собі, можна буде літати та навіть влаштовувати бої в космосі. Ні, зорильот не має анімації дракона. Хоч і руші гри ще досі скайрімівський. А на цьому все. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Пишіть у коментарі, які ігри я несправедливо обділив увагою. Побачимось, почуємось в інших місцях інтернетів. Пока. Why isn't it possible? It's just not. Why not, you stupid bastard?